На Запорізькій атомній електростанції у зв'язку з загрозою надзвичайної ситуації створено кризовий штаб на базі державного підприємства «Енергоатом». Про це 17 серпня сказав міністр енергетики України Герман Галущенко. Під час командно-штабних навчань представників Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запоріжжі, де відпрацьовували заходи щодо реагування на надзвичайні події, зокрема вибух на Запорізькій атомній електростанції. Ми залучили до цього штабу широке коло міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює 24/7. І в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається. Ми абсолютно чітко розуміємо ще з початку захоплення цієї станції, що ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно, всі дії, які будуть пов'язані, вони будуть пов'язані саме з терористичними актами, які можливі навколо станції або навіть інформаційні терористичні атаки. Тому ми приїхали на місце, щоб на місці оцінити ситуацію, поспілкуватися з людьми, які працюють в цій території, поліції, рятувальниками, взяти максимальну інформацію. І головне, що так, ми розуміємо, що допоки Росія буде контролювати Запорізьку атомну станцію, до цього часу і будуть великі загрози щодо цієї станції. Під час тренування рятувальники оцінювали небезпечну ситуацію за допомогою спеціального автомобіля радіохімічної розвідки. Також оперативно знезаражували умовних постраждалих та евакуювали людей до безпечних зон. Такі сценарії існують, вони розроблені. Зараз фактично нашою метою нашого візиту це була власне підведення підсумку по готовності сил і засобів до різних сценаріїв, тому що ми розуміємо, що сценарій надзвичайних ситуацій існує в будь-який момент. Вчора був обстріл реакторів, я маю на увазі, коли був момент захоплення. Перед тим був обстріл вже на території станції безпосередньо реактивними снарядами. Тобто, яких ще сценаріїв можна очікувати від ворога, важко передбачити.